З Новим роком, прекрасні глядачі прекрасного каналу, який у році 2020, незважаючи ні на що, зробив надзвичайний стрибок у поході за глядацькими симпатіями. І я можу сказати, що я розгадала цей рецепт. Тут не бувало людей, які були нецікаві. І я справді хочу побажати, щоб у наступному році всі переконалися, що навіть у нашому просторі можна пробитися з абсолютно непопсовим продуктом. З чим я вітаю Людмилу Немирю, всіх, хто її підтримує, і всіх однодумців з усіх інших широт. З Новим роком у році 2021 газета «День» відзначає перше, я сподіваюся, 25-річчя. Сміливої альтернативи, яку ми пропонуємо думаючій українській публіці. І я хочу, щоб більше вірили в те, що це можливо. З Новим роком, нових сил, нової енергії і великої витривалості, і гумору. З Новим роком!